Допоможіть врятувати життя. 23-річна Карина Бойко близько місяця тому звернулась до лікарів. Сильно боліло у боці. УЗД черевної порожнини показало проблему з лівою легеною. Там накопичилась рідина. Подальші дослідження виявили пухлину – лімфому Ходжкіна. Незабаром новоутворення почало прогресувати і перейшло на селезінку. Зрештою, висновок лікарів – 3-4 стадія лімфоми Ходжкіна. Для лікування потрібно пройти курс хіміотерапії – 6-8 сеансів. Це 100 тисяч гривень. Для сім'ї Карини Бойко сума непідйомна. Якщо хочете і можете допомогти, банківські реквізити і контакти бачите на екранах.